Майже кожного дня таке, от, що ви чуєте. Красногорівка розташована лише у 16 кілометрах від Кіровського району Донецька. Ще ближче звідси – Старомихайлівка. Населений пункт з 2014 року окупований росіянами. Відтак місто, особливо його околиці, окупанти можуть дістати практично з будь-якої зброї. Хоча останніх півроку Великої війни росіяни руйнують Красногорівку важким калібром, убиваючи тих, хто не виїхав з міста. Накрили лікарню, технікум знов постраждав, людина загинула там от в тому краю. Ну, в принципі, як обстріл, так у нас, звичайно, хтось гине. Буває один, буває два, буває три чоловіка. Віталій уже давно не живе у своїй оселі. Багатоповерхівка, де він мешкає, знаходиться на околицях міста, куди дуже часто прилітає. Одного дня прилетіло і в його квартиру. Чоловік переселився у глиб Красногорівки, доглядає за будинком знайомої і годує чотирьох тварин. Дві собаки, два кота. Да, тобто так от. Ну, а потім я, може, напевно, найголовніше, ти вірю, що їх, в принципі, скоро звідси викинуть. Як на Харківському напрямку? Так, да, я якось в мене є така надія. Ні, не надія, віра. Віра – це більше. Та ми думаємо, що вони зайдуть уже, вони оборону тримають, замечательно. Як говориться, і муха, мені кажеться, не проскочить. Не у себе вдома, а в бомбосховищі, де не так страшно і значно безпечніше, ніж у будинку, живуть і Наталя з Сергієм. Щодня навідуючи рідний дім, де у них не тільки коти, собаки, а й ціле господарство. Три собаки, кошка, кури, утки. Їх же кормити треба. Да, да. Ну, просто жили собі, де жили. Кожен день ходити їх годувати? Ну, я не кожен день, тому що боюсь, муж ходить, два рази їздить, управляє, кормить, готовить собакам вже там. Ви втомилися там вже? Очень. Ви навіть не представляєте, як. Очень. Так, у цьому бомбосховищі хто з весни, хто з літа живуть більше десятка містян. У маленьких кімнатках, де лише ліжка та невеликий прохід всередині, де не видно сонця і не чути запаху зелені. Але водночас і не так, як на вулиці, чутно прильоти важких артснарядів, канонада яких тут, у Красногорівці, практично не припиняється. Ладно, вже там без води, без світу. Вот это очень страшно, тяжело морально выносить. Очень, очень. Я была нормальная, исправная женщина, а теперь совсем уже дошла. Схудная? Да, больше 10 килограмм. Смотрите, морально очень тяжело. Тем более непонятно, ничего не известно. Мы что, живем, мы ничего не знаем. Коли є світло, розповідає Наталя, вони готують їжу на електроплиті або у пароварці. Коли немає, а електромережу у красногорівці перебивають часто, доводиться готувати на багатті. До Великої війни подружжя працювало у сфері житлово-комунального господарства. Нині обоє без роботи. Живуть на допомогу по інвалідності чоловіка та гуманітарну допомогу, яку час від часу привозять у розбите окупантами місто. Тут не група, що я після інфаркту. Ну, а де діти не брати на продукти? То же саме. І що це за гру? 2-300. 2-300 в місяць? Больше нет. И у нас все гроши живут. Ну, а на какие? Ну, получаем, спасибо, гуманитарную помощь. С этим крупы, масло, все такое. Плюс у нас же мы держим птицу. Вот. Такое соседи там, молочко мы можем купить. Картошку купили, три сетки, пока есть. За кілька місяців буде зима, і мешканців не лише прифронтових територій, але й міст, які знаходяться подалі від фронту, уже попередили. Централізованого опалення взимку у частині Донеччини швидше за все не буде. У Красногорівці, де і світло за щастя, про газ та воду забули давно. Як виживатимуть, коли температура на вулиці опуститься нижче нуля, Наталя не знає. День прожили, хорошо, поки не знаю. Заділюємо повністю. А чим ремонтувати? Сокол-то нету, у нього ні сокол. Леонід теж мешкає не у себе вдома. Його квартира у багатоповерхівці на околиці міста, і жити там він
не може. Я там на восточной, на пятом этаже был, там вообще крыша ходуном ходит. Так я сюда на квартиру приехать. Они уехали, а я одну комнату снимаю. Пока. А куда? Больной, все, никуда. Мы бы моложе, я уехал бы, а куда уже ехать? Утім, російські снаряди знайшли чоловіка і в середмісті. Нещодавно неподалік оселі, де Леонід знімає кімнату, приземлилося щось важке. Будинки, що поруч, склалися як карткові. У будівлях навпроти вилетіли рами та скло. Ну, зараз заб'ємо це. Я сюди вон матраси заділаю, дошками. І тепло, а що сьогодні здається? Пока, а буде стріляти, опять проб'ють. Вони стріляють кожен день. Вот такі дела. В 2014 году мы как-то даже и не прятались. Ну, так, чтобы сказать, не было такого. Как-то быстро Украина зашла, и все нормально было. Не жили мы в подвалах, короче, скажу так. Як живе сусідня Мар'їнка, що лише у кількох кілометрах від Красногорівки, у місті не знають. Тут лише чути, як снаряди калібру за 100 постійно приземляються у тому напрямку. Значно частіше, ніж у Красногорівці. Утім, прямий короткий шлях між містами закритий уже давно. Негласно. Раніше цією прямою дорогою з Красногорівки на Мар'їнку можна було проїхати хвилин за 5. Останнім часом нею ніхто не їздить. Ця дорога не просто прострілюється, вона день і ніч обстрілюється росіянами, власне, як і ці два міста в околицях Донецька. Пробуємо потрапити в Мар'їнку об'їзними шляхами, але до розбитого міста не доїжджаємо. За кілька кілометрів до нього зустрічаємо двох жінок – Олену та Ольгу, які повертаються з охопленого вогнем населеного пункту. Куди ми віче забирали? А де? В Мар'їнці? В Мар'їнці? Ви пішки туди ходили? Мені мужа розірвало, і він згорів, не було похоронити. Одна голова осталась. Чоловік Олени загинув ще у серпні, але дістатися міста жінка не могла. Надто сильними були обстріли. Сьогодні вранці ризикнула. І разом з невісткою пішки дійшла у колись рідну їй Мар'їнку, щоб поховати чоловіка і забрати звідти такі-сякі речі. Боже, і ви не побоялися? А як мужа не похоронити? А як, а як ви похоронили? Там же обстріли. Ну, у себе во дворі. Де він жив раніше, ну хата де його, в огороді. Вони виїхали з Мар'їнки ще у липні. Олена, син та невістка Ольга. Чоловік Олени повинен був приїхати до них у вересні. Не встиг. Їхнього сина теж покалічила війна. Ось вдома в сусіду попала, його зацепила, і внуку, і ранила. Операцію робили? Да, він курахава лежав, ділали операцію. У нього в апарата ліця рава стоїть. Ну зараз як? Ну зараз нормально. Відтоді, як армійці відігнали рашистів за Білогорівку, у Сіверську стало тихіше. Як тихіше? У самому місті постійно чути артилерійські обстріли, але російські снаряди летять уже не по місту, а в околицях. Хоча і в самому місті вже й розбивати нічого. Тут майже кожен будинок або знищений, або пошкоджений. А ще у Сіверську з'явився зв'язок. І місцеві нарешті можуть позвонити рідним і сказати, що живі. Ні, ну ми вже ж дома побросали, ходимо, дивимося за домами, я очі. А чого дивитися, щоб не мародьорить? Ну так, да, щоб не мародьорить. Мародьорить? Сергій повертається зі щоденного обходу, оглядає хати, які залишили сусіди, тікаючи від війни. Виїжджати із Сіверська чоловік не планує. А куди, кому ми нужні, куди їхати? Ну от поїду я, ну що я там буду робити? А тут? Ну а що тут, ну тут, тут хоч в мене є де жити, де хотіти. Ви в своїй хаті живете? Ну ось, ось я живу, ось через хату, ось хата одна, ось за цю дивлюсь, за цю, за тою, це дивимося. Ну ваша хата не постраждала? Постраждала. Ну тут не дивися, хоч одну хату ти бачиш, де не постраждала по вулиці. Всі проїдь по вулиці, глянь, всі хати постраждали. Криші всі постраждали. Плівка замість покрівлі, забиті наглухо вікна, посічений уламками снарядів паркан. Так тут живуть майже всі, хто попри страшні обстріли залишився виживати у Сіверську. У Сергія тут ціле господарство. Сусіди, виїжджаючи, залишили чоловіку корову та птицю. Корова є, у нас бички, так що ми живемо. Ну, бички тримаєте? Да.
Ну ось уїхали люди, оставили корову, курей, утята є. Що, яйця є, творог є, сметана є, живе молоко є. Він, посміхаючись, запевняє, жив і буде жити. Під обстрілами у пошкодженій хаті. Бо краще, каже, своє тут, аніж чуже на чужині. Стріляють в підвал, не стріляють, вийшли. Так, як жили, так і живемо, нічого ми не боїмося. Уже привикли так, що куди нам тікати. Діти виїхали, да, діти повиїжджали, внуки повиїжджали. Перезимуємо. А я думаю, все буде добре. Чого ви переживаєте? Будемо. Дякую, пане Сергію. Ми оптимісти, так що ми, люди, не переживаємо. Тримаємо. Бережіть себе. І ви себе бережіть. Ви ж теж їздите, вам теж страшно. Та всім страшно. Ну, а страшно. Не боїться тільки дурак і покойник, а так всі бояться. Який би він не був герой, а всі бояться. Та ні, ну вона боїться, так. Да. Ось поки їде на п'є, Ксюша. А які? Варед'янку даю іноді. Ну це іноді, не кожен день. Ольга з чотирма дітьми теж не покидала Сіверськ ані дня Великої війни. Хоча це місто росіяни, наступаючи, обстрілювали, точніше, розстрілювали нещадно. Про що свідчать знищені вщент будинки. Весь цей час Ольга з дітьми жила у підвалі. Страх вгамовували пігулками та казками, які читали щовечора. А яку зараз казку читаєте? А про німця читали. А що, дід? Що ми ще? Слова іграли. Да. Ну, важді твору граємо, щоб мультики таким страх. Вспоминали. Мультики вспоминали, які не смотрели. Помагає? Помагає. Смішні моменти вспоминають, їм нормально. А що робити? Нині, коли на вулиці стало тихіше, вирішили полагодити паркан, знесений ударною хвилею від прильоту. Ольга вирівнює цвяхи, які вже були у вжитку. Інших у господарстві немає. Як виживатимуть тут узимку, жінка не знає. Прийде зима і посмотримо. Може, щоб образується. Може, дай Бог, все буде хорошо та тихо. І ми як жили, так і будемо жити. Це будемо дрова вон в посадці напиляємо. Як і жили, як, так і будемо жити. Ви ж не так жили до Великої війни. Ну, була газ, вода, світ був. Угу. Були банки робили, все робили, магазини. Ну, зараз ну, живемо то якось. Проживемо, нічого. Мені видарувати. Ми видарувати. І ми вже здорові. А ми як переживали. Тітка Галя радіє нам як рідним. З нею та її внуком Данилом ми познайомилися під час попереднього нашого приїзду у Сіверськ, коли місто сильно потерпало від російських снарядів. Ви ще встигаєте на дорогі? Так, їжджайте, тому що вони починали діти, все вже. Нині, визнає Галина, у Сіверську тихіше. Ну, прильоти йдуть время від времени. Ну, вже не такі, касетних менше стало. І в зв'язку з цим жінка навіть планує перебратися жити у хату. І будь каже, що буде. Ой, я вже не можу там погрібі, в мене така клаустрофобія в підвалі. Я вже захожу, мене починає, я задихаюся, хоча в підвалі 17,5 градусів тепла. Угу. Ну, не можу. Не можу, я вже там сидіти і все. А ну-ка, ну, полгода. Полгода в підвалі. Та да, я вважаю. Це ж ужас. Внука Данила вона таки вмовила виїхати на Житомирщину, а нині, зізнається, ожила і сама. Сил та натхнення тітці Галині додають Збройні Сили України та їхні перемоги на полі бою. Це настроєння піднялося, почала сушняки рвати. Угу. От ж, наші ж вже трошки молодці побіждають. І вже почалося настроєння друге, а то не хотілося нічого. Нічого. Думаю, та пропадіти пропадом, це все бур'яни, все, хай вона, думаю, стоїть. А тепер уже хочеться щось робити. Вона вірить у них безмежно. І навіть каже, якщо Росія мобілізує не одну сотню тисяч своїх найманців, перемогти українське військо вони все одно не зможуть. Ну, я чого-то думаю, що наші все одно це візьмуть верх. Переможуть. Да. І так хочеться, до такої хочеться степені, що я не знаю як. Вить хочеться, думаєш, господи! У
Богдана сидить на холодних бетонних східцях навпроти величезної вирви і ридає. У неї на руках шестеро котів, четверо своїх і двоє сусідських. І вона вже не має чим їх годувати. І не знає, кому віддати. Пожалуйста, помогите. Хорошо, я вам пишу. У мене ж нет никаких. Покинуті тварини – це лише один із жахливих наслідків російської агресії проти України. Старі, каліки та діти, хто залишається у розбомблених росіянами містах – це трагедія, яку важко описати словами. Добрий день. Добрий. Важко, я так чую, переходити. Ну, дуже важко. Марина майже щодня ходить із центральної частини Бахмуту у Забахмутку, околиці міста, що розкинулися за зруйнованим мостом. Годує собаку, яку залишила в оселі її донька. Вона, каже, виїхала подалі від війни. Марина не може. У мене на руках дуже больна людина, за якою я слідкую, я не можу з нею виїхати. Мы живем вообще по объездной, бог знает где. Там же собака обстреливает. Не то слово. А как же здесь должны разбить? Ну так и живем. Сергій із Ритою, Мариною та двома дітьми, 9-річним Женею та 12-річним Кирилом живуть у Забахмутці. Точніше, виживають, ховаючись від ворожих прильотів, де можуть. Ну, коли уже вдома прилітають, не страшно. По кровати. Подвал біжить. Ері, коли вже вдома прилітають, не страшно. Не знаю. Не бойся. Вони перестали вважати просто. Они перестали. Вот три дня подряд уже по дамбе хачат. Извиняюсь за фразы, да. Ну, да, потому что прилетает, ну хорошо, три дня подряд. Дорослі щодня ходять на роботу, працюють у полях. Треба ж, каже, за щось виживати. Хлопчики залишаються вдома самі, навчаються, якщо дозволяє ситуація. Ми виходимо з дому в полшестого. Всю дорогу у нас весілля. Ми виходимо в полшестого, нам на сім на роботу. Окна повилітали. І приходимо в районі 7 вечора. Дома окна повилітали. Діти одні залишаються. Дом стоїть. Це все дома? Да. Вони одні вдома. Уроками займаються. Ну, у нас підвал хороший. Вони, якщо що, в підвалі прямо. Виживаємо. Виживаємо. Без води, без світу, вже другий місяць. Під потужні обстріли російської артилерії, що з кожною хвилиною наближаються та гучнішають, Марина набирає воду у розбитій будівлі, яка колись була офісом. Централізованого водопостачання у Бахмуті немає вже давно. Рятують лише свердловини, але кожен такий похід – це ризик для життя. Як і ночівля у квартирі в багатоповерховому будинку. Я ж так і ночую, дом десь труситься, розумієте? Боюся, нікого ж нет, одна. Під вибухи потужних снарядів Микола рахує гривні, які вторгував на яблуках, грушках із власного саду. Щойно обстріли сильнішають, чоловік збирається додому, подалі від гріха. Кожен день так їжджу? Ні, не кожен день. А для цього саме, часу вдома немає. Много роботи вдома. А яка робота вдома? Агарот. Красива європейського зразка набережна, яка тягнеться вздовж річки Бахмутка. Була. Її у Бахмуті побудували вже після початку російсько-української війни. Донедавна тут любили гуляти мешканці міста та гості. Нині тут порожньо і страшно. Довкола видно наслідки ворожих прильотів і постійно чути роботу російської артилерії. Цього дня російська армія зробила ставку на центр Бахмута. Саме цей квадрат взялися потужно обстрілювати російські окупанти. Важкі снаряди приземлялися у серці міста, руйнуючи все на своєму шляху. Знімай, дай мені. Почекай, ви ж не їдь! Не їдь, ти що, куди? Назад! Так, я призвоню. Назад, бігом! Назад! Давай кудись все, ховайся. Так куди ховайся, давай уїжджати відсюди. Ти
это, чтобы они почувствовали, как мы выживаем. Один раз. Ми – твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube-канал «П'ятого» і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас вчати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!